Сучасні отці, дорогі і дорати наш пастирю, возлюблені у Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу! І ми кожного дня, і ми кожного вечора взиваємо до Бога, щоб Він закрив крилами своїми обіймами наших воїнів і закрив нашу країну. З вірою у серці кременчужани звертаються до Господа Бога та просять благословення для українського народу. Традиційно кожної неділі на площі Перемоги біля пам'ятного Христа віряни моляться разом заради нашої свободи. Господь сказав, що один прогоне тисячу, а два прогоне тьму. А ми разом прогонимо цю тьму, цю навалу, яка прийшла на нашу рідну землю. Для проведення спільної молитви збираються священнослужителі різних конфесій, які спільним словом закликають вірити у нашу беззаперечну і істинну перемогу. Півроку ми боронимося і не знаємо, коли прийде ця перемога, але вона точно прийде. Є надія, що більше така навала ніколи не повернеться на нашу землю. Є надія. Але надія, яка повинна бути підкріплена нашими трудами. Разом з вірянами священнослужителі звертаються з молитвою до Всевишнього та просять про благословення та силу для нашого народу. Боже, Спасителю наш, в милості і щедротах Твоїх, почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам. Молитвою благають зміцнити наш дух і віру. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю, побожний народ наш. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.